Скільки правоохоронців вчинили протиправ'я під час зимових протестів, в обласній прокуратурі обіцяють сказати найближчим часом. Розслідування вже на завершальній стадії. Про це повідомив перший заступник прокурора області Михайло Кунденко. Службова перевірка щодо дій правоохоронців тривала більше місяця. На цій неділі ця перевірка буде завершена. В залежності від цього буде прийнято рішення про відповідальність працівників прокуратури. Але вже зараз можу сказати, що фактично змінено все керівництво всіх підрозділів, які займалися і кримінальним провадженням, і інших підрозділів, яке було на сьогоднішній день. Переважна більшість, майже 80%, якщо не більше, не працюють на посадах ті працівники. Багато хто звільнився.